історії про Херсонщину говоримо далі. Сергій Хлань з нами, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні. Героям слава. А, пане Сергію, оперативна ситуація по Херсонщині. Було 80 обстрілів за добу. І знову вони кидають оці керовані авіабомби. Я так розумію, що це в них нова забава, бо цих бомб багато і вони дешеві для росіян. Так, за минулу добу окупанти випустили більше 300 снарядів на правобережну частину Херсонщини, і сам обласний центр потерпав від обстрілів. Але, як ми бачимо, і сьогодні обстріли не припиняються. Окупанти з самого ранку обстрілюють не тільки обласний центр, а й обстрілюють населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Сьогодні окупанти по обіду завдали артилерійськими ударами по багатоповерхівці в Карабельному районі. Пошкоджена багатоповерхівка, до речі, в якій проживали на нижніх поверхах три родини. Слава Богу, вдалося уникнути і жертв постраждалих. Але, як ми бачимо, окупанти мітять і б'ють якраз по житловим кварталам і по багатоповерхівкам в тому числі. Також окупанти знов-таки нанесли удари керованими авіабомбами по селищу Кизимис. Було випущено дві керовані авіабомби, і вже в цьому селищі майже всі зруйновані будинки, які знаходились безпосередньо на узбережжі. Слава Богу, там вдалося вже евакуювати всі родини, які мали неповнолітніх дітей, да, і людей фактично вже в цьому селищі не залишається, тому що окупанти вже другий тиждень поспіль б'ють керованими авіабомбами саме по цьому селищу. Пане Сергію, можна я уточню, а що вони вчепилися в цей Кизимис? Це малесеньке село, там в мирний час там навіть 2000 людей не жило. Що вони в нього так вчепилися і стирають його з лиця землі? Вони б'ють якраз по будинкам, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, а там це таке курортне містечко, курортне селище, таке, яке відзначалося тим, що майже в кожному будинку, який був безпосередньо на узбережжі, були причали, навіть такі вибудовували, знаєте, невеличкі приватні гавані. І я так розумію, що окупанти просто знищують абсолютно всю причальну інфраструктуру ось цих приватних причалів і будинків, які знаходились безпосередньо на узбережжі, намагаючись зробити це узбережжя непридатним для використання плавзасобів, і щоб не можна було шлюзуватись там і відповідно використовувати їх як причали. Ну і так само б'ють вони по Береславському району, це селище Львово, яке так само має відповідні причали, селище Козацьке, які знаходяться ближче до греблі Каховської ГЕС. Тобто окупанти ці населені пункти б'ють якраз по такій береговій смузі для того, щоб знищити можливість там використовувати плавзасоби. А люди там залишаються, бо ви кажете, що тільки ті евакуйовані, хто з малими дітьми, а є ще ті... Якщо ми кажемо про селище Кизимис, то людей там майже вже не залишилося, тому що останні два тижні там просто відбувається тотальний жах, і ці авіабомби летять абсолютно по будинкам, по адмінбудівлям, тобто просто знищується населений пункт, тому саме в цьому селищі людей майже не залишилося. В Козацькому, і в Веселому, і в Львові ще люди є, але окупанти вже переключилися і на ці населені пункти. А яка ситуація зі спробами ворожих ДРГ? Бо там були часи, коли вони пробували на човниках там перебратися, але я так розумію з ваших слів, що зараз росіяни зосереджені на тому, щоб нищити прирічкову інфраструктуру, щоб не можна було висадитися, і на ДРГ вже трошки забили чи ні? Так, ви знаєте, нашим Збройним силам вдалося відтіснити ворога від узбережжя Дніпра, і там знаходяться в окупантів тільки спостережні пункти здебільше, а якраз вже саме ось цими контрбатарейними атаками вдалося вибити мінометні розрахунки, і ось ці диверсійні групи, які раніше пересувалися
по Дніпру і по плавням Дніпра, то на зараз наші збройні сили доволі потужно контролюють водну гладь, і цих диверсійних груп немає. Тому окупанти і змінили стратегію. Вони тепер б'ють здебільше артилерію, яка знаходиться подалі в глибині окупованої території, системами залпового вогню, ну і керованими авіабомбами, які запускають майже з Гінічського району. Не майже, а з Гінічського району. Авіація піднімається з Криму. З Гінічського району вони випускають керовані авіабомби і відповідно повертаються назад до Криму, щоб бути не в зоні ураження наших протиповітряних сил. А що на тимчасово окупованих територіях, бо була інформація, що, наприклад, в Скадовську, цитую, дуже пригнічені настрої і в окупантів, і в колаборантів? Ну, окупанти зараз свої окупаційні адміністрації концентрують на Арбатській стрілці в Гінічському районі. Це сама найвіддаленіша точка від узбережжя Дніпра, ну і відповідно від лінії фронту. Тому окупанти зараз вивозять всю свою документацію, всі свої документи з окупаційних адміністрацій і розміщають їх зараз в Гінічську. В Скадовську знаходились там цілі фейкові міністерства, міністерство фейкове сільського господарства. До речі, там зараз зрадник, якого були призначили, Едуард Рипілєвський, він заарештований ФСБшниками, тобто вони там, знаєте, як в кублі, ото там ФСБшники, колаборанти щось назначають, тоді знімають, арештовують. Ну, ну то вони колаборанти, бо там же ж такі кар'єрні взльоти були, призначали на ці посади тих, хто був або наркоман, як Павло Філіпчук в новій каховці, гауляйтер був призначений, його арештовували, зараз його начебто випустили, але він там під слідством. Тепер ось цей фейковий міністр сільського господарства знаходиться під слідством. Тобто попризначали крадіїв, наркоманів, ну такі кар'єрні взльоти. Ну і відповідно ось ці зараз колаборанти керують окупованою частиною. Зараз ці колаборанти тепер шукають, як їм взагалі тікати. Деякі вивозять свої родини, а деякі вже шукають шляхи, як їм забігти. Але я думаю, що в них судьба буде, як в Кирилла Стрімоусова, поповнення концерта Кобзона. Всім їм туди шлях, всім зрадникам і всім колаборантам. А оце, що Сальдо вспомнив українську мову і рішив заговорити про мір, це теж в цьому контексті? То Сальдо перед 9 травня чи на 9 травня заговорив українською мовою, звертаючи до наших військових. Взагалі не зрозуміло, чому він там, чому його це осінило, як то кажуть, і чому він рішив звернутися до військових, складати зброю. Там ми маємо все забути, ми маємо жити разом, ми маємо дружити. Щось взагалі хворий з головою, щось в нього случилося. Так, я розумію, що він там хворий на рак, але я бачу, що вже і на голову він хворий став. Та ну то ж контузії, вибухи, воно ж даремно не проходить. А скажіть, а як вони сприймають окупанти на тимчасово окупованих територіях? От, наприклад, указ президента умовно про створення військової адміністрації в тому ж самому Скадовську? Ну це ж якби дзвіночок їм. Ну, на окупованих територіях цю інформацію ніяк не сприймають. Ну, я хочу сказати, що створення військових адміністрацій – це взагалі-то більш технічне питання, і вони створені абсолютно по всім, в тому числі і окупованим регіонам. Вони дозволяють технічно вирішувати нарахування соціальних виплат, заробітних плат на простоях бюджетникам, пенсій. Тому без саме військових адміністрацій, в тому числі і на окупованих територіях, неможливо робити ці нарахування, тому що там частину документації електронних ключів були залишені на окупованих територіях, не було змоги чи не було можливості своєчасно це все евакуювати і вивезти. Тому це йде вирішування якраз більш технічних фінансових питань. Ну і взагалі-то після деокупації можна одразу приступати до роботи, а не чекати чергових призначень.
Ну, так це ж, от, і вони би мали, ну, я не знаю, умовно, може, я дуже добре про них думаю, то вони би мали собі розуміти, що та-да-да, у Скадовську ось щойно є указ про створення військової адміністрації. Отже, є плани на Скадовську, умовно, в Україні. А у них там істерика вчора вночі була про контрнаступ, вже чуть не до Брянська дошли, там помідори садить. То, ну, може, це, звісно, і частина такого психологічного тиску на них. Вона так дійсно знаково співпало, що окупанти вивозять свої фейкові міністерства, там водного господарства, сільського господарства, вивозять документацію, а в нас якраз призначається керівництво Скадовської військової адміністрації. Тобто, ну, якщо вони забираються, то ми тоді туди зайдемо і відразу почнемо працювати. Пане Сергію, Каховка і Нова Каховка, я щоразу у вас питаю, в мене просто батьки друзів звідти, і мені цікаво, що там. В Новій Каховці дуже мало людей залишилося, в Новій Каховці майже немає людей. В Каховці людей трошки більше, але окупанти настільки посилили кількість блокпостів, присутність на блокпостах, що люди кажуть, що майже неможливо вже виходити з дому, тому що на кожній вулиці військові, на кожній вулиці перевірки, на кожній вулиці вони вивертають все, що ти несеш, шукають мобільні телефони, перевіряють документи, особливо прискіпливо відносяться до людей, в яких немає російського паспорта, починають лякати. Були навіть випадки, що намагання, там, ми зараз порвемо твій український паспорт, і в тебе взагалі не залишиться ніяких документів. Тобто іде такий посилений тиск на зараз, на превеликий жаль, в цих містах, ну, а в Новій Каховці взагалі дуже складна ситуація. А яка ситуація взагалі з паспортизацією? Чи поки вона ще там добровільно, принудительно, чи вона вже геть примусова на тимчасово окупованих територіях Херсонщини? Посилюється залякування, посилюється тиск, ну і посилюються обшуки. І зараз мета обшуків, чергова хвиля обшуків, це якраз намагання виявити людей, які ще не отримали російський паспорт. В ході цих обшуків ідуть попередження, кажуть, що ті, хто не отримують російський паспорт за місяць, відповідно не зможуть користуватися навіть медичними послугами. Хворих на сахарний діабет лякають, що вони не зможуть отримати інсулін без російського паспорта. Тобто намагаються людей брати за те, без чого вони не зможуть обходитись. Саме цим лякають і відповідно змушують людей брати російський паспорт. Тих, кого немає такої відповідної залежності, то просто лякають тим, що будуть заарештовувати. А з дітьми як? Ми бачили історію вчора буквально про неймовірне повернення. Ну, це історія з хеппі-ендом. Дівчинка з тимчасово окупованої території. Її лякали, що прийдуть українські військові звільняти і там будуть її бити за те, що вона тільки там умовно говорила чи дивилася на російських окупантів. Силоміць обманом вивезли. Дуже швидко оформили їй там на Росії документи, принаймні на виплати. І її вчасно встигли забрати і повернути в Україну до мами. В неї вже брали відбитки на російське громадянство, але просто встигли забрати назад. Ми якось ведемо облік оцих дітей з Херсонщини, кого вони вивозять і куди, бо дуже часто це, ой, поїдете відпочинете в Крим, бо тут у вас бахкає. Ну, воно і справді бахкає, але з того Криму чомусь важко повертатися. Ну, зараз дійсно велика проблема з тими дітьми, яких окупанти відправили начебто на відпочинок з деокупованого правого берега з міста Херсона. Там окупанти передчасними канікулами організували вивіз дітей до Криму і Краснодарського краю. Ну, а коли відбулася деокупація, вони оголосили, що дітям тепер повертатися немає куди. Всіх супроводжувачих вони віддалили від дітей і фактично почали процес всиновлювання в російські родини і намагання видавати їм документи, і фактично викравши дітей. То тут якраз займалися і благодійні організаціями поверненням дітей, і частина таких дітей була повернута, але ще багато дітей знаходиться в Російській Федерації. Я думаю, попереду ще дуже багато роботи щодо ідентифікації
евакуації цих дітей і повернення їх в Україну. На лівому березі поки що такого не відбувається. Окупанти єдине, що дітям промивають мозки своєю пропагандою, своїм побідобєсієм, своєю мілітаризацією в навчальних закладах. І цей процес, на превеликий жаль, триває. І навіть той самий колаборант Сальдо, він не скриваючи каже, що насаджувати любов до руського миру вони будуть через навчальні заклади. Як вони вважають. Але ну, ми ж розуміємо, що вони там точно не затримаються. Тому, знаєте, як то ми вже казали, хворий думкою багатіє. Да. А, дякую дуже, пане Сергію, за цю розмову. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради. Говорили про